Із саморобними в'язаними та паперовими янголами до алеї на честь загиблих в російсько-українській війні дітей сходяться учні Давидковецької школи. Скільки людей, дітей погибли від росіянів, що не може такого бути, щоб людина винищувала людину. Ми розумніші, ну і ми не хочемо вкрадати чужі території, ну, просто щастя вкрадати у людей. Ми маємо пам'ятати, що зробила Російська Федерація, і що ми не маємо права вважати їх братами нашими і сестрами. Липи, клени, дуби, бузок та калину висадили торік у Давидківцях, що поблизу Хмельницького. Дерева символізують душі невинно вбитих дітей, розповідає одна з ініціаторів створення алеї, голова місцевого благодійного фонду «Подільська берегиня» Наталія Коцюба. Між двома сотнями дерев поставили хрест, під ними дитячі іграшки. Каже, вирішили висадити алею пам'яті торік у квітні, коли дізнались про злочини російської армії, зокрема проти українських дітей. Насамперед ми хочемо навчити своїх діток пам'ятати про те, що є такі дітки, які вже ніколи не будуть рости, ніколи не будуть обіймати свої мами, ніколи не будуть мати щасливого дитинства, вони не будуть мати своїх сімей. Місце для алеї обрали в центрі села, аби кожен міг вшанувати пам'ять дітей, що загинули від рук окупантів, каже староста Давидківців Олена Ярмощук. Люди ходять і в аптеки, і в магазини, і скрізь. І я думаю, що кожна людина заходить і дивиться, і знає, що це за алея. Панахиду за дітьми, загиблими в російсько-українській війні, у Давидківцях вирішили служити щороку на початку червня, каже староста. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.